В Австралії взялися досліджувати рідкісних жаб за допомогою смартфону. Біологи закликають місцевих спостерігати за земноводними по всій країні за допомогою спеціального додатка. Вони вірять, це допоможе тримати у полі зору пересування жаб і, зрештою, зберегти їхню популяцію. Катерина Кравець розкаже більше. Урятувати жаб за допомогою новітніх технологій. Австралійські біологи об'єднались із комп'ютерниками, аби розробити новий додаток до смартфону. Із його допомогою можна спостерігати за земноводними, що опинилися на межі зникнення. Додаток має назву Frog ID. Він здатен записувати звуки, які видають жаби, не полохаючи їх при цьому. Ми вже втратили щонайменше 4 види жаб в Австралії. Чимало інших видів опинилися на межі вимирання. Тож необхідна інформація, де перебувають інші види жаб, що з ними відбувається. Ці відомості необхідні терміново. Програма здатна записувати жаб'ячі звуки. Далі їх спрямовують до програмного забезпечення музею, аби підтвердити наявність видів земноводних. Жаби використовують безліч звукових сигналів. Вони можуть нагадувати гудки, свистки, собачий гавкіт, сміх, воду, що крапає з крана, або звук удару тенісного м'яча. Тож програма допоможе записати це розмаїття звуків, аби потім з'ясувати, хто є хто у світі земноводних. Експерти кажуть, через зміни клімату та людську діяльність популяція жаб в усьому світі зменшується. В Австралії це відбувається особливо стрімко. Жаби є біоідентифікаторами того, що відбувається у природі. Вони сигналізують, наскільки довкілля є здоровим. Ми розуміємо, що урбанізація впливає на популяцію жаб. Крім того, впливають і інші перетворення у природі, як от зміни клімату. Через це, приміром, тростяні жаби переміщуються на південь. І цей проект допоможе нам з'ясувати, де саме вони опиняться. Зараз в Австралії налічують 240 видів жаб. Узяти участь у спостереженні за ними з допомогою смартфонного додатку зголосилося майже 300 добровольців. Віталія Кушмрук, Катерина Кравець, новини телеканал Інтер.